Будильник працює. Супер. Діду Михайло буде мати годинник з будильником. Ось так одна одинесенька в полі видніється будинок того діда Івана. Всім привіт. З вами знову Макс. Що під'їхав я до діда Михайла. Зараз ідемо подивимося, чи він є вдома. Беремо пакунок йому. І саме головне, годинник. Йдемо в гості. Має річку свою. Такий місток. Типа патик. О, здоров, вуйку. О, годинник. Ні, дома. Цікаво, зробив віники чи ні. Зараз подивимося. Походу, віників нема. Ну та й ладно. А ну. Дай Боже щастя! Дай Боже здоров'я, дай Боже! Ого, блін, скільки ви віників наробили! Скільки ви зробили? А я думав, що вони не змінили. Та як? Може, то не ваші машина. Ні, та моє, в мене щось там антифриз кудись тікає. Ага. Та й таке. Скільки ви штук зробили? П'ять. П'ять? П'ять. То я ще вам 80 гривень маю дати. А? Ще 80 гривень вам маю дати. Добре, дам. Дивіться, що я вам взяв. О, годинник? Так. То 20-летний. Так. Вам дякую. Все, будете мати. Нате, ще подивіться. Ага. Що? Ні, йдемте, зайдемо, викладете, подивитись. Ні, нічого. Так, ходімо. Йдемо в машину. Добре, я то візьму. Ну, йдемте, йдемте. Ходім, ходім. Я просто хотів, щоб ви подивилися, що там ні, вам передали. Я подивився. Але ви знаєте, що я там... Не то я хотів. Але мої завтра... День народження. Ага. Ну то файно. Ну, лютого завтра. Ну, та я вам сотку дам, щось там купити якусь шоколадку. 61 рік. Кому? Мені. А, то у вас день народження буде? Завтра, завтра. Ну то я вас вітаю, ото якраз от подарунок. Там купа все. Та, я та дивіться, я чому хотів, щоб ви подивились, дивіться. Добре. Там є сірники, мило, майки, шорти, штани, куртка є. Добре. Я на другий раз приїду, ви вже будете в новій одежі. Добре? Добре. Добре. Все. А, чекайте, дивіться ще одне. У мене там, ну, глядачі мої, що дивляться, питали, який у вас розмір. Може, якісь вам капці теплі треба? Я маю капці. Капці маєте? Три. Три пари маєте? Три пари. Ну, що, може, куртка якась треба ще? Куртку, так. Там я вам таку куртку класну, на другий раз одінете, ну, щоб бачили люди. Мені головне, що які ж ви штани. Що-що? Штани, штани. Там є штани, і шорти там є, там є носки. Добре. Носки файні грубі є. Добре. І куртка така від дощу, така з капюшоном. Ага. Бо то йде весна. Добре, ходім. Так. А, і ще одне, дивіться, в мене питали, вам можна зробити пенсію? Казали, що це можливо. Можливо. Так. Як тебе? Максим. Максим. Максим, слухайте. Тепер я хотів ще вас запитати. Що вам таке треба? Може, комусь треба, може, якихось держаків до грабель. Держаки до грабель. Ну, кажіть, що ви можете? Держаки до грабель. Ще що можете робити? Держаки до грабель. До шуфлі, до лопати, до грулей. То такі от патики, так? Такі, але наградні. Дивіться, давайте домовимося так. На другий раз я приїду, на другий тиждень. Так. Зробіть все по одній штуці, що ви можете робити? Я зроблю по дві, по три. Не треба по дві, зробіть по одній, щоб ми показали, зняли на камеру, показали людям. Ага, і мені позвонять, замовлять. Ага, і вони мені вже самі. Так, а я вам скажу, що нам треба. Добре. Та й все. О, що таке? Нате, вітаю вас з днем народження, нате вам 150. Добре, дякую. Все, то на день народження вам. Ага, добре. Так, і зробите держаки, там от, все, що ви можете, ви зробіть. Так, а ти поїли, приїли. І похай, галіто може зробити ото, ото, а людям не пригодить. Ну то все файно. І, дивіться, що то за село? Тростянець. Тростянець.
Це Долинський район, правильно? Долина. Ну, то якщо вам на рахунок пенсії, то треба буде в Долинській міській раді то все пробивати, правильно? Ага. У вас паспорт є, у вас все є? Має бути. Ну, в сестри, він десь є, так, правильно? Так. Все, якщо то є, я думаю, що то можна зробити. Ага, ну що, зупинім. Я вам просто, я знаю, мені люди напишуть, я вам скажу, куди треба піти. Ага, ага. І ви підете і все зробите. Добре, добре, дякую. Зупинім. Все. Та що, будете мати навіть якусь мінімальну, якусь пару гривень будете мати? Так, так. Вже на хліб буде. Я не зрозумів, не стали, думаю, хоч машину знімемо, я не пізнав вас. Ну та нічого, все добре. Все, на другий раз, значить, робите все, що ви можете. По одній штуці мені багато не треба. Так, а ми лежить показати. Так, щоб ми познімали, показали, що ви можете робити. Може якраз хтось подивиться, позвонить, замовить, будете мати роботу. А людям треба все. Ну, а зараз йде весна якраз. Добре, файно є. А я вже думаю, нікого нема, віників біля хати нема. Думав, що ви, напевно, не зромили. Але ви такі... Ви такі діду, що ви слово тримаєте, так? Я не знаю. Ні, ну молодці. Я не то, але я потім думаю, приїдете, не приїдете. Ну я піду в горі до сестри, бо і день народження я візьму. Ну все, ви маєте тепер годинник. Тепер маєте годинник, вже автобус не провтикаєте. Все, добре, файно. Так, а ну. Відкривайте. Все, йду, відкриваю. Все, щасливо, як ви там казали. Давайте, наступний тиждень заїду, зробіть все по одній штуці. Добре. Окей. Все, ще раз з днем народження. Добре, дякую. Щастя, здоров'я. Так що ще раз дивіться, які чудові віники. Може комусь треба. Якщо треба, то пишіть в коментарях. Блін. Поїхав від того діда Михайла і зразу вийшло сонечко. Погода просто шикарна стала. Бачите, яка ситуація, так що якщо хтось дивитесь, щось маєте, що вам не потрібне, я не знаю, там в нього я бачив, тільки одна сковородка є, пательня, все, з посуди, може якийсь посуд, не знаю, може там якесь радіо, але що радіо, треба світло, хіба якусь сонячну панель ставити туди. Ну, дивіться, як там класно. Таке ще краса. А дід взагалі скромний. Я кажу, може капці, має три пари капців. Бачите, йому хіба ще потрібна куртка. Але я думаю, що ще якісь йому класні штани треба, такі з кишенями. Бо я йому там купив якісь штани на секонд. Я там зайшов на секонд, там на 300 чимось гривень. Купив ті майки там всякі туди-сюди. Потім пішов в магазині, то купив той годинник і носки йому. Згадав, що, можливо, носки і мило йому треба. А, бритву, напевно, на другий раз йому треба буде. Ладно, то все таке, так що... Блін, я не знаю. Поширте це відео, робіть добро. І... Не знаю, так що є в описі... Номер картки, якщо що, щось можете задонатити. Всі гроші до копійки, та не тільки і ті гроші, ще й мої гроші підуть все на такі всякі добрі справи. Ну все, тому підпишіться на канал, щоб слідкувати за розвитком подій з дідом Михайлом. До нових відосів!